Коли я стану науковцем, я хочу винайти такий препарат, який останавливає старість і хвороби. І не хочу я думати про такі хвороби, щоб помирали мої друзі та рідні. Я хочу, щоб ми жили довго і щасливо, і не помирати, а мандрувати. Якщо б я була науковцем, я б зробила машину часу. Машину часу для того, щоб подорожувати в минуле і там дивитися на динозаврів, або як жили у середньовіччі. Також на машині часу можна буде літати у майбутнє і дивитися екскурсії, і дивитися, які будуть винаходи в майбутньому. Я би хотів винайти безконечний акумулятор для машин і телефонів, тому що якщо у вас буде екстрений случай, то ви не зможете визвати екстрену допомогу, і ви можете потрапити в велику халепу. І для машин, якщо вам треба поїхати кудись дуже миттєво, то якщо закінчиться акумулятор або бензин, то ви остановитесь і не зможете так швидко прийти. І, як я сказав, може случитися халепа. Я хочу винайти пульт, який зупиняє час, щоб рятувати людей, якщо вони потрапили в якусь халепу або небезпеку. Наприклад, якщо там людина падає з висоти, щоб їй можна було остановити час і її врятувати. Цей пульт часу буде дуже гарний прилад для рятування людей та звірів. Якщо б я був науковцем, я б винайшов в генератор їди, щоб люди не страдали від того, що приходиться ходити по магазинам довго, що приходиться готувати. Так би ми зекономили час набагато більше, чим готувати їжу. І більше людей могли б вижити із-за того, що декілька людей не можуть приготувати собі їжу із-за того, що вони інваліди. А так вони можуть просто запустити генератор.